Зато мене мати біла, що я пана не любила. А як пана не любити, коли з паном добре жити? А на пану камізелька пристала мене до серденька, а на пану пас я два мені. Такой мама панич ладний. А паничі так робили. І в нас була дівчина така. Я її добре знаю, пам'ятаю, видно. Така бідна була, дуже бідна. Така хатина була з глини, мала і родичі старі. І він там перебував, навіть той панич. Мала жовте волосся файне, мала косу, а потім вже більше з ним ще закохала явно, то вже косу врізала, вже мала такі закручені ті, вже в'їхала з ним на, виїздила з ним на поле, а ми вже нева робили, відробили, називали рижу, відробили. Він нам намірував пшеницю, але серпом, що ж треба було серпом. Бо ми зато він нам давав у лісі пасти корову. І ліс, він мав ліс свій, а ми не мали на пасовиську нічого. Була така гора висока, там сонце випалювало, все хто мав вівчі, то ходили по тій горі. А корови ми не мали де пасти. Він нам давав у лісі, а ми йому відробляли жнива. І я ходила на ті жнива теж, назначив вимірив там кілько вимірів, ми так однаку другу ставали, а тато мені все казав, не лиши ще ззаду, все вперед, бо ти боком-боком і вперед, якщо лише ззаду, то ще змучиш. Чим як ми, як то жити? А він виїздив на поле, той панич вже молодий, брячком такому, файно, і коні такі були дуже на упряжі, такі повишивані упряжі, кіньми такі дуже. І вона з ним на брячі їхала. Наша вона недалеко мені сусіда була, так. І з ними їхала, то так то гойдала, та на рисорах така була бричка, що так ваші хитала. А він їхав полем і так кричив, «Низько жовщ, рубну клащ, мирне снопи в'єм зач, клоси задберивач». І вона з ним так їхала, а він так що оголосив, «Низько жити, щоб солома була менше, рівно класти, мирні снопи в'язати і клоси задберивач, блузки навіть забирати». Так, так, так по ним було, так по ним. А потім лишив її і пішов. І вона ще вийшла замуж за нашого файного хлопчика.